території вимушено переміщених осіб вже близько 20% від всього населення, тобто більше 1500. І для нашої громади це вже стає складно. Якщо в перші дні там багато людей надавали допомогу, да, організації, то зараз вже воно трошечки спадає. Тому дуже актуальна ця допомога, яка зараз здається МОН. І від ковдр до всього, що надається, тому що резерви громади вони є обмеженими. Скільки ми ще так будемо продовжувати, ми не знаємо, тому такі допомоги вони є мега актуальними. Тому дякуємо, будь ласка.